На Яремченщині відбулися спортивні змагання пліч-опліч. До слова, це вже не вперше відбувається тут змагання у рамках цього проєкту. Спортивна дисципліна цього разу – футбол. У поєдинку за перше місце зустрілися три команди – Яремченського ліцею номер 1, ліцею номер 2 та Миколичинського ліцею. До учасників звернулися начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Іван Онутчик та директор Яремченського ліцею Іван Холошнюк. Шкільні ліги пліч-опліч започатковані президентом України, покликані популяризувати здоровий спосіб життя. В першу чергу зробити вас тим, ким ви є насправді, щоб кожен відчув, що сьогодні не тільки Збройні Сили, а й ви, нова українська генерація, кується зі сталі. Пліч-опліч – це змагання, які покликані зробити все те, що робить нас українцями. Понад 300 тисяч учасників, понад 5 тисяч навчальних закладів, понад 20 областей України. Всі сьогодні як один, як пісне спартанське військо, показує цілому світу, що ми нездоланна нація. Не дивлячись на все, ми стоїмо, стояли і будемо стояти. Ви майбутнє України, ви ті, хто продовжите гідно нести прапор синьо-жовте знамено у далекі світи. Нехай вам цьому допомагає Господь Бог. Дякуємо Збройним силам, що маємо можливість проводити такі змагання. Спорт – це сила, спорт – це єднання, тому хай переможемо і сильніше. Слава Україні! ТРК надвірно розпиталася учасників та учасниць змагань, які команди ті представляють, та скільки вже часу вони присвятили спорту. Я навчаюся в Яремченському ліцеї номер 2. Зараз проходять всеукраїнські ліги пліч-опліч, і я футболом вже займаюся близько 5 років. І ми це робимо для того, щоб бути здоровими, правильно жити, так як всі мають. Граю за Миколичинський ліцей, ФК Миколичин. Ну, змагання пліч-опліч. Ну, крутий турнір для того, щоб діти змагалися, займалися спортом. І для фізичної підготовлення це дуже круто. Скільки років ви займаєтеся футболом? Десь 9 років. Так, займали призові місця, перші місця. На Урагані займали для школи, виграли великий турнір з призовим фондом, там 40 тисяч, здається. Так само багато є турнірів. Начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Іван Онутчик розповів, які вже змагання, з яких видів спорту відбулися. Також каже про працю над рівнем спорту у громаді. Зазначає, що особливо сильно почуваються юні спортсмени у дисципліні футзал. Проводився баскетбол. Було дуже багато учасників, у нас дуже спортивна громада, можливо, і в Зірцевій області. Ми займаємося розвитком різних видів спорту. Для нас пріоритет сьогодні спорт, адже це здоров'я майбутніх поколінь і набирає, значить, таких, ну, дуже яскравих форм всі ті види, які сьогодні є новими. Тобто черлідинг, його не було, він є новим новшеством, а такі речі, як, наприклад, спортивне орієнтування, футзал у нас на високому рівні, баскетбол завжди були. Тому ми радо доєднуємося до всіх ініціатив президента, до всіх ініціатив обласного керівництва. Тому для нас абсолютно не стало викликом змагання в шкільній лігі пліч-опліч. Навпаки, сьогодні ви бачите, не дивлячись на погану погоду, ми маємо змогу проводити, і діти радо беруть участь у таких заходах. Змагання були динамічними, і наполегливі в досягненні перемоги учасники, незважаючи на різку зміну погоди, показали хорошу та сильну гру. У результаті третє місце зайняв Яремченський ліцей номер 2, друге місце посів Миколичинський ліцей та перше місце отримав Яремченський ліцей номер 1.